Поясніть нам, будь ласка, що означає транспортний безвіз, який запрацював з 1 вересня між Україною і Норвегією, що означає в першу чергу, зрозуміло, для підприємців? Ну, дивіться, транспортний безвіз – це коли можуть завезтися певні види товарів, і їх буде контролювати через Міністерство інфраструктури, через наші прикордонні пункти, і ми зможемо експортувати нашу продукцію, і таким чином наші підприємці зможуть заробляти певні кошти, тому що є певні види продукції, які вони не можуть реалізувати саме тут, в Україні.